Родом я з Гуцульщини, це мої рідні терени. Студентські роки прийшли на Коломийщині, економіко-правовий коледж. Народився тут, зростав, займався суспільно-політичним життям. Більш ширше вже почав цікавитися політикою, почав цікавитися суспільно-політичним життям, національно-визвольним рухом. В той час, коли поступив у Київський національний торговельно-економічний університет, от, в місті Києві, на той час якраз революція. От. І, відповідно, так сталося, що зараз займаюся тією роботою, якою займаюся. Я на даний момент являюся командиром добровольчого військового корпусу міста Коломий. Це моє призначення було недавно сталося. Франківського призначив головний командир добровольчого військового корпусу. І тому ми зараз розпочинаємо роботу з молоддю і з корпусом взагалі існуючим в місті Коломия, для того, щоб ми зробили все відповідні, скажімо, роботи, для того, щоб ми відновили наш, в принципі, роботу по тому напрямку, в якому ми йдемо. Чому саме добровольчий український корпус? Чому саме ця сила вас привабила? І взагалі, чому армія? Від 16 років я був в такій організації, є членом організації всеукраїнської «Тризуб імені Степана Бандери». Лідер Дмитро Ярош був наразі перед початком революції. От. Вступив орієнтовно в 2009 році. Так сталося, що з початком Майдану «Тризуб» був ініціатором і одною структурою з тих, які стали кістяком зародження нової сили української, націоналістичної, парамілітарної, неофіційної, нелегальної, це правий сектор. Тобто «Тризуб» став кістяком, «Тризуб», «УНСО», «Патріот України». Добровольчий український корпус – це є формація, яка працює як силове крило в системі національно-визвольного руху «Правий сектор». Зараз я фактично є заступником головного командира Андрія Стемпіцького, псевдо «Летун». Він є командиром всіх резервних сотень по Україні, він є командиром всіх бойових підрозділів правого сектора добровольчого українського корпусу на фронті, всіх груп розвідки, контррозвідки, внутрішньої служби, які проводять свою роботу на території проведення військово-політичної операції «Блокада Криму», на території зони враження, поза Україною, тому що певні інтереси маємо і за межами нашої держави. Що для вас правий сектор? Ну, почнемо з того, що правий сектор для мене означає, це є організація, яка веде боротьбу з, скажімо, національно-визвольну боротьбу, де приймає участь як і в зовнішньому боротьбу окупацію, так і з внутрішньою. Ну, скажімо, вступивши в лави правого сектора, я здобув побратимів, здобув хлопців, які, з якими я воював, з якими я мені дав Бог і щастя бути в лавах з цими хлопцями і бути разом, вести боротьбу для, скажімо, збереження нашої державності і взагалі української землі, яка зараз, на жаль, знаходиться, скажімо, на сході, в, скажімо, такому бойовому режимі. Чи знайшов в Коломиї правий сектор своїх побратимів і своїх прихильників? Я можу сказати з повну, скажімо, відповідальністю, що правий сектор, так, є в нас дуже, скажімо, молодь розвинена в націоналістичному русі, я скажу, тому що націоналісти, вони люди, які діючі, які діють, які роблять все для того, щоб ми, скажімо, були готові і здобували певне знання, щоб наші, скажімо, діти, наші послідовники мали чітку інформацію для того, що діється взагалі в Україні і як можна цьому зарадити. І тому ми зараз ведемо активну, скажімо, роботу з молоддю, з усіма, скажімо, молодими, скажімо, коледжами, університетами, де ми говоримо про те, щоб вони були просто готові. До того, щоб вони були готові, щоб вони розуміли, що є це насправді таке, от, скажімо, боротьба, яку веде український народ
тобто на націоналісти. І патріоти, всі українці, які рахуються себе українцями і не дадуть ворогу знищити нашу Україну, землю, ми ведемо боротьбу. Багато патріотичних організацій, товариств, партії так само ставлять ось це питання одним з основних у своїй діяльності. Скажіть, будь ласка, у них не на такому рівні налаштоване саме патріотичне виховання. Ви вважаєте себе найбільш патріотично налаштованими і здатними дати нашому населенню те спрямування, яке потрібно у цьому напрямку? Немає якогось більш патріотичного, когось менш патріотичного. Немає більш націоналістично налаштованої людини або менш націоналістично налаштованої людини. Немає тих людей, хто більше любить Україну або хто менше любить. Ми то і так не зможемо знати, поки сидимо на диванах, розумієте? Все вимірюється в дії, тобто в роботі, в ККД, коефіцієнт корисної дії. Я завжди з хлопцями чи на фронті, чи тут говорю. І так говорили наші наставники, перший командир, організатор і провідник тризбу імені Степана Бандери Василь Іванишин говорив, що не розказуй мені, що ти зробив, що зробили твої діди-прадіди, які воювали там в 40-х в УПА, а покажи мені пригоршу вибитих зубів ворожих. Ну, він таки наводив порівняння образно. Відповідно, кожна організація, яка діє на території Коломийщини, яка діє на території Івано-Франківської області, взагалі на території України, на всеукраїнському рівні, кожна вона несе певну свою складову в побудову і в захист української національної держави. Тобто, всі мають свої речі, всі мають свої функції, всі мають свої підвалини, певні рамки діяльності. От. Але добровольчий український корпус, правий сектор, в нас якось так вийшло по ситуації, чи може то ще з 90-х років, коли Тризуб отримав від ОУН певні завдання по націозахисній діяльності, іменно по прямій дії. Чим націоналісти відрізнялися завжди від інших структур? Тим, що ми завжди діяли, тобто декларація і дія. Коли немає декларація і чин, тобто дія, то декларація сама вона нічого не вартує, розумієте? То навіть не політика, то політиканство. От. Політиканство нам ніколи не принесе нічого позитивного, воно не побудує нам державу. Політиканство – то є чвари, то є сварки. От. Відповідно, ми ставимо пріоритет і дружимо, і допомагаємо всім організаціям і громадським формаціям, які діють. І своїм прикладом, своєю чіткою позицією, своєю прямою дією їх надихаємо, показуємо їм вектор. І якось так сталося, що ми іменно маємо серед громадських структур той фронт, де треба захищати Україну, де приходиться силовими методами відповідати на певні агресії ворога, як зовні держави, так і всередині. Зараз триває реорганізація. Розкажіть, будь ласка, як вона в загальному відбувається і що конкретно стосується на місцях? З початком року в нас проходить реорганізація і реструктуризація всіх підрозділів добровольчого українського корпусу «Правий сектор» по всій Україні. Це як бойові підрозділи, так і запасні. Зараз на території зони враження, тобто зона конфлікту, де хлопці безпосередньо воюють і захищають українську державу, в нас працюють три повноцінні підрозділи, які реально є окремими, тобто мають повне забезпечення для своєї діяльності. От. Вони потребують тільки підтримки народу в системних надходженнях там, певних продуктів, харчів, матеріально-технічне забезпечення. А в загальному по військовій тактиці, по певних самодостатніх якихось оперативних цілях, по розробках певних операцій, вони є самодостатніми, вони є досвідченими, вони є один з елітних підрозділів новітньої української армії, тому що ми є народна армія фактично, розумієте? І реорганізація проходить. Зараз в зв'язку з реорганізацією відбувається реструктуризація добровольчого українського корпусу Івано-Франківської області. Тут представлений добровольчий український корпус з таким підрозділом, як 4-та запасна сотня, командир Віктор Тихенький. Це він знаходиться в місті Івано-Франківськ, його представницьке там є приміщення, де люди можуть звертатися, записуватися до нас, мобілізовуватись, там, вирішувати якісь певні свої питання в зв'язку з там, якимось безчинствами влади там, або безчинствами з боку правоохоронних органів, хоча їх набагато менше стало після революції. Чому виникла необхідність створення саме цієї сотні, саме в обласному центрі на Прикарпатті?
спочатку у нас діяли запасні батальйони, але розуміючи, розуміючи ситуацію, що реально по сотні в кожній області нам буде вистачати для чіткої ротації на схід і для того, щоб впливати, контролювати суспільно-політичне життя всередині держави, ми вирішили переформатувати в стару добру кореневу систему нашу діяльність. Тобто це є курені, це є чоти, це є сотні, це є рої. Для того, щоб охопити повністю географічно всю нашу країну і могти керувати нашими структурними підрозділами і членством в самих недоступних точках, де адміністративні наші одиниці фактично просто фізично не можуть управляти. Ну, наприклад, Верховина. Там, щоб доїхати до якогось пункту або якогось СМТ, то треба дійсно постаратися місцевим командиром. Тому районова система, система партійна, тобто, що в кожному районі має бути керівник і безпосередньо 100% там має бути якийсь осередок, вона не діє. Бо це партійщина, розумієте? Це партійна представницька функція, яку в нас наші друзі, наші колеги з політичного нашого фронту національно-визвольного руху «Правий сектор», офіційної партії «Правий сектор», яка є представницьким органом, вони виконують собі нормально її. От. А от добровольчий український корпус, він змушений в цих питаннях, в цім часі, у 21 столітті, застосовувати знову ж таки кореневу систему, але вже з нанотехнологіями цими 21 століття, не забуваючи про те, хто ми є, чого ми є, кого ми наслідуємо, яку справу ми робимо. І взагалі, яка суть тої всієї боротьби? Тобто, Коломийського побратима ви ставили на посаду, чи вам рекомендували? В березні місяці отримав наказ від командира добровольчого українського корпусу зробити реорганізацію по області зі штабу, тому що зараз працюю у штабі корпусу в місті Києві. Отримав наказ, відповідно, зробив реорганізацію, зібрав всіх керівників по районах, по області, знайшов всіх хлопців, які у нас тих рік воювали, це 14-15 роки. Відповідно, вибрав серед них кращих, знайшов авторитетних людей в області, які з інших формацій, наприклад, у нас друг, друг гвардієць, він є бійцем Нацгвардії, от, і він очолив наш Косівський рій. Друг Калина очолив наш Городенківський рій, хоча він є бійцем Карпатської Січі, щоб ви розуміли. Наші хлопці воюють у різних підрозділах, де мають можливість проявити свій хист і проявити себе як захисника України. Друга італійця мною порекомендовано командиру корпусу і призначено на дуже відповідальну посаду керівника Коломийського рою, тому що Коломия – це є стратегічний реально центр, як культурний, як освітній, як молодіжний, націоналістичний, тому що ми знаємо, що хто в Коломиї керує, представники якої політичної сили, чи громадської, чи якихось там силових структур. Реально, керівництво завжди відбувається чогось так, що або в Коломиї автономізуються структурні підрозділи, або керується обласна робота з Коломиї. Чогось Коломия – це є такий другий, а для мене перший центр Івано-Франківської області. От у мене тут проявився такий містечковий патріотизм. А друг італієць для себе які основні завдання поставив? Що найперше треба вирішити в Коломиї, над чим попрацювати? Можливо, було десь недопрацювання? Ну, я можу сказати в свою чергу, що ми зараз хочемо надати, скажімо так, взяти якісь приміщення, знайти для того, щоб ми, але більше якесь таке, щоб ми могли працювати з молоддю, щоб молодь теж могла працювати. Скажімо так, якщо ми зараз візьмемо до уваги всю Коломию і звернемо увагу на те, що робить молодь, ми можемо сказати про те, що вони просто, ну, час, який дуже короткий, дуже малий, він просто використовується нераціонально, так. Дякую, щоб сказали. Я думаю, що якщо ми зробимо якийсь такий певний, скажімо, маневрування для того, щоб молодь могла зацікавитись і там чи для себе дізнатися, чи черпати якусь інформацію з того всього, що ми робимо, напрацьовуємо, чи вступати в ротацію, не вступати в ротацію, це їм вирішувати. Але ми повинні надати їм доступ прямий для того, щоб вони могли поцікавитись і знати, що є така організація, є такі захисники, є така боротьба. Тому що я ще раз наголошую, що взагалі в нашій всій структурі і в роботі це тільки дія та, яка може спричинити, скажімо, якийсь певний
результат по нашій боротьбі з окупантами. І це просто-напросто пряма, це я кажу просто-напросто знаючи це на 100%. Тому що якщо ми не будемо залучати молодь і не будемо розказувати про ці всі речення і речі, які зараз діють, то вони просто не будуть знати взагалі, хто вони такі є. Тому що громадянами України можна і каже себе назвати там, чи патріотами. А от слово націоналіст і, скажімо, націоналіст, хто він є? Чи він є просто націоналіст, який сидить і чекає чогось? Чи він є націоналіст той, що діє, той, що щось робить, працює для цього, робить все для цього? Однодумці, побратими, в Коломиї, скільки вас є, хто ці люди? Розумієте, зараз так йде річ про те, скільки вже є цих людей. Скажімо так, в нас є, скажімо, відповідна кількість молоді, відповідна кількість людей, які прийшли з фронту. Скажімо, мої побратими, які воювали в зоні проведення бойових дій. І ми зараз хочемо перегрупуватися і визначити кожен свої обов'язки. Для того, щоб була конструктивна робота, ми повинні зробити, скажімо, такий коломийський збір, там районний, щоб ми могли чітко поставити задачі перед людьми, які мають виконувати чітко накази. Тому що, якщо ми рахуємося військова організація, у нас повинні бути чітко накази, командир, який ці накази доводить до лічного підрозділу, і ми повинні їх виконувати. Хочу запитати вас про ситуацію на фронті Східному, зокрема про діяльність корпусу зараз у бойових діях, яка там ситуація, який ви зараз тримаєте, скажімо, свій напрямок? Ситуація на фронті зараз стабільна, на жаль. Так стабілізували, що реально зараз у нас зв'язані руки для того, щоб відповідати адекватно ворогу. Так стабільно. Ви кажете, на жаль, це означає, що те, що зараз робиться, воно неправильно. На жаль, тому що реально ми маємо на даний момент певні ресурси, певні сили, яких стає для того, щоб якщо б не втримати ворога, то принаймні ми можемо розраховувати на наступальні операції. Розумієте, ми можемо декларувати різні речі українському народу, ми можемо говорити з ООН на мові дипломатичній, але ми маємо чітко розуміти, що кожний метр української землі має бути відвойований. От. І, на жаль, тому що ми є українськими націоналістами, ми є добровольцями, людей, яких ніхто не заганяв в стойло, яким ніхто не диктує з державних чиновників, що нам робити, як ми маємо себе вести. У нас є чіткий провід, чітка ієрархія військова, чіткий добровольчий рух, побратимство і плюс керівництво тих організацій, які постійно координують свою роботу з державною владою. Тільки в концепції, коли це корисно українському народу. Якщо ми бачимо з боку влади діяльність, яка протирічить напряму і бажанням українського народу, або якусь дискримінацію місцевого населення, або якусь антинародну політику на державному рівні, ми, як народна армія, відразу реагуємо і на внутрішні процеси. Наприклад, закони 31 числа серпня 2015 року, наприклад, от зараз 20 числа вибори на Донбасі, Верховна Рада, також реакція з націоналістичного середовища зразу поступила, і реакція дуже радикальна. Нас називають радикалами, але ми не є радикалами. Ми є адекватними громадянами. Тобто адекватний громадянин – це той громадянин, який діє адекватно стосовно цієї ситуації, яка відбувається зараз. Якщо до тебе приходять з дипломатом і сідають, починають з тобою розмовляти про певні якісь економічні зв'язки, ти сідаєш також з дипломатом і починаєш розмовляти. Ставиш дипломат, витягуєш папері там, і починаєте переписуватися і вирішувати, по яких цінах легше продавати комусь газ, по яких цінах легше, краще, раціональніше купувати для себе електроенергію. От. І це є нормальні товарні відносини. Але коли до тебе приходять з градами, з танками, заїжджають, приносять омріяну свободу на бортах своїх танків і реально паплюжить всі домовленості міжнародні, паплюжиться кордон, адміністративні, територіальні одиниці, коли захоплюються наші населені пункти, коли здаються наші території, коли держава-агресор реально своєю, там не якимись терористичними бандами, а своєю регулярною армією топче наші форпости нашої держави, там Перекоп і інші.
умовно кажучи, коли посягається на нашу територію, нашої держави, коли проходить окупація безпосередньо майже повної частини двох наших областей, ну це в 21 столітті, це у центрі Європи, як писав Ленкавський, на грані двох світів. Тобто, що це відбувається? Їм треба давати адекватну відповідь. Тобто, це означає вбій? Не вбій, це відповідь. Що тим, означає адекватна відповідь? Відповідь тими методами, якими діє ворог. Тобто вбій? Не завжди вбій. Ворог не завжди діє через бій. Зрозумієте, бій – це тільки прикриття для них. Скажіть, для ворог для вас, це оті бойовики-сепаратисти, котрі є на сході, чи все ж таки це є російська армія, котра зараз, не ховаючись, їде на схід зі своєю технікою? Правий сектор спочатку вирішує питання пріоритетів. Тобто є пріоритети. Я вже казав після того, як вийшов з тюрми, от, заявляв, що ніхто не захищає фортецю, всередині якої є зрадник. Тобто спочатку треба вирішувати питання з внутрішніми зрадниками, потім вирішувати питання з зовнішніми агресорами. Ми не можемо зараз ложити сотні хлопців на Донбасі, не вирішивши внутрішні питання розкрадання бюджету, нівелювання взагалі будь-якими законами ведення війни, розкрадання місцевих, привласнення місцевих територіальних ресурсів, тобто природних ресурсів, створення якихось абсурдних тергромад, які обіцяють нам поповнення місцевих бюджетів, а насправді це ті ж самі кошти, тільки які осідають з податків на місцях адміністративних. Вихід – це знову чергові вибори? Це зміна керівництва? Що це має бути? Це системна планова робота націоналістичного середовища, мета якої полягає у вибудуванні альтернативної системи керівництва держави на всіх рівнях. Що я кажу адекватними методами, тому що це не просто бій. Коли треба бій, ми можемо. У нас є підготовлених через за ці 20 роки підготовлених орієнтовно добровольчого українського корпусу до 10 тисяч бойовиків. Коли треба бій, ми можемо дати бій. Ми показували це і ворогам Омському спецназу аеропорту, і показували це тітушкам, йовбакам і представникам МВС, різним підрозділам, невідомим шевронів у Мукачево, тобто внутрішній системі, що ми можемо реагувати на будь-які речі. Коли нас економічно розкрадають, тобто ти ж не візьмеш автомат і будеш розстрілювати там місцеві адміністрації, тому що депутати розкрадають владу. Туди потрібно вводити нормальних, адекватних людей, тобто представників, не депутатів, а делегатів від народності, від місцевих громад, для того, щоб вони представляли на належну рівні інтереси народу і контролювати. Ця система має випрацьовуватися з середовища націоналістичних структур і добробатів громадських організацій, такими як є Азов, Айдар, Донбас, Правий сектор, Самооборона, Автомайдани. Відповідно, це побудова альтернативної націоналістичної проукраїнської, саме важливо, тому що вже вони будують не проукраїнську систему, там Опоблок, Сильна Україна, там Вільна Україна, от вони створюють фасадні проекти для того, щоб окуповувати нас на внутрішньому рівні, так звана внутрішня окупація. Ви як керівник блокади Криму, скажіть, будь ласка, що мала на меті ця операція, чи дійсно підтвердилися ці всі ваші сподівання, і що зараз? Військово-політична операція блокади Криму була створена не просто так, розумієте. Це реально масштабна операція, масштабна акція, яка дала можливість багатьом середовищам згуртуватися, консолідуватися. І свого роду різні організації мали свою мету в тому, розумієте. Свою функцію в тому, свою мету. А дехто приїхав туди попіаритися. Дехто приїхав туди реагувати на дії влади, дехто приїхав туди здобути певного досвіду, дехто приїхав туди опрацьовувати для себе якісь нові рубікони, нові території. От, ну тому що там хтось говорив, що бандерівці там не можуть прийти за збруче, а вже червоно-чорні прапори фактично висять на Чингарі, Калачаку і Чаплинці. Я думаю, що Степан Андрійович Бандера і Роман Шухевич і наші попередники, мій дідо також воював УПА, вони були зараз, я думаю, задоволені з тої ситуації, яка відбувається. От. Але все ж таки правий сектор мав чіткі задачі, тому що ми парамілітарна військова структура з чіткою ієрархією, з повинністю, з карністю.
І ми ніколи не робимо просто так щось. Задачі були прості. По-перше, треба було повернути питання Криму актуальність. Тобто питання Криму актуальність повернути на всіх рівнях. Це була перша задача. От. Тобто на всіх рівнях. На рівнях державному, на рівнях зарубіжному. Друга задача. Ми хотіли на державному рівні. Іменно от я, Дмитро Анатолійович Ярош, Андрій Стемпіцький, командир корпусу «Летун», ми хотіли зробити громадську ініціативу, яка в подальшому буде підтримана державною політикою на державному рівні. От. Ми хотіли просто стати, як спонукати владу, розумієте, стати фактично імпульсом до правильних державних перетворень і правильних державних реформ. Це безпосередньо добивалися ми на державному рівні перекриття, наприклад, товару з перевезення з материкової України на Крим. Це було друге завдання наше. І третє завдання – це переглянути договори, по яких Україна зобов'язується Криму, тимчасово окуповану, постачати електроенергію. Тому що там дуже були сумнівні договори, там дуже були сумнівні суми, люди, компанії, щоб ви розуміли, приватні дві компанії заключили договір, по якому ціла держава Україна, 45 мільйонів людей здають податки і працюють на механізм влади, щоб та влада розпоряджалася коштами наліво-направо і годувала державу-окупанта. Відповідно, нам потрібно було загальна мета. Ці всі фактори і загальна мета, ми мали собі на меті зробити такі умови, при яких Путін, Російська Федерація, країна-агресор відчули би, що насправді є таке утримувати Крим і кримське населення. Тому що за наші гроші, за наші ресурси, за наші енергетичні водні ресурси легко втримувати Крим. Це таке, якщо постукали ви до мене додому, мою квартиру, там і сказали, я в тебе поживу, ти мене всім забезпечиш, от, і в мене все буде добре. Ну, от. І коли його забезпечувати ворога всім, звичайно, що це, на нашу думку, це є абсурдно, це є по-дурному, і це є зрада. Якісь з цих факторів присутні 100% зараз в українському політикумі, в українському керівництві. Відповідно, Служба безпеки повинна розслідувати. Тому ми так само давили на Службу безпеки України, пропозиції давали їм, ставали фактично ініціаторами різних розслідувань іменно по питанні Криму, по питанні окупації Криму. Багато людей питало, чого ви не робили це 2 роки тому. Вибачте, 2 роки тому тільки створився правий сектор. 2 роки тому ми перші, хто взяли на себе обов'язок і відповідальність захищати Україну на Донбасі. Тобто громадська ініціатива перша була проявлена на Майдані, тому що реально СБУ, яке мало закрутити Захарченком, Януковичем давно руки і припинити той безпреділ, який відбувався на кінці 13-го, початку 14-го року в Україні. Вона не реагувала, вона не працювала. Тобто це є аморфна маса людей, які просто отримують певні кошти від держави, від народу і забезпечують свої інтереси. 3 завдання чіткі. Підняти питання по Криму, закрити товароперевезення і переглянути договори по енергозабезпеченню. Перше завдання, друге завдання і третє завдання ми чітко виконали. Далі. Забезпечили ми там бази. Вишкільні бази підготовки наших розвідгруп. Тобто за декілька місяців ми змогли розбудувати там цілу систему. Систему зв'язку, систему постачання, систему комунікації з різними структурними підрозділами держави, тобто з МВС, з СБУ, з прокуратурою, з силовими структурами, з фронтовими групами ЗСУ. Ті підрозділи 95-ї бригади, 93-ї бригади, з якими ми воювали на фронті, нас підтримують всі, розумієте? Проблем, питань якихось до комунікації з ними взагалі не виникає. Всі питання і завдання, які ми ставили, ми вирішили. Завдання спонукати владу, ми справляємося з тим. Але, на жаль, наразі воно нівелюється. Нівелюється чим? Нівелюється тим, що керівників певних організацій, які займалися і організовували блокаду Криму, зараз жорстко запресовано системою. От. І ми це бачимо відкрито, нарочно, як кажуть. І вас це торкнулося? Свого роду. Так, в якому напрямку? Спілкування, розмови?
Постійні погрози, постійний тиск, постійні спроби дискредитації. Щоб ви розуміли, від блокади Криму мене вже 3 рази арештовували різні служби нашої маленької України. От. На жаль, така ситуація, така відплата і така подяка за ту всю роботу, яку ми робимо. Але собака гавкає, караван іде. Відповідно, їм робити свою роботу, нам свою. Вони роблять система заради системи, ми робимо система заради народу. Тобто ми відтворюємо свою систему попри всіх тих людей, яким це не подобається, яким подобається жити по-старому, жити як в болоті, працювати на країну ворога, працювати на зайд, які тут керують нашими людьми. І ми будемо з ними боротися, що би нам це не коштувало. Я хочу, перш за все, звернутися до коломиян, щоб вони надавали просто ту допомогу бійцям АТО, добровольчо-українського корпусу. Тому що я думаю, що добровольці заслужують багато чого, і вони взагалі-то допомозі дуже-дуже надіються. Тому що ми не отримуємо ні заробітних плат, нічого, ні пільг ніяких. Ми просто є люди, які чітко виконуємо, націоналістичний рух. І ми воюємо з агресором. І я хочу всім побажати щирого здоров'я. І якщо ви себе відчуваєте націоналістом або просто корінним українцем, тоді залучайтеся. І ми думаємо, ми разом все подолаємо. Дякую. Хочу звернутися до місцевих громадян, до місцевої влади, до місцевого народу, до народу України, Івано-Франківської області. До моїх земляків. Не чекайте героїв. Не чекайте героїв, коли вони приїдуть в цинкових гробах. Допомагайте тим хлопцям, які зараз стараються щось робити, які не сидять, принаймні, без діла, які не стали в ряди приватних армій Коломойського Вахметова, а які мають чітку свою позицію, третій шлях. Творіть самі національну державу шляхом народовладдя. Все інше від лукавого. Хай живе національна українська революція. Слава Україні! Героям слава!